Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль. У студії Анастасія Чечко. Тернопільський господарський суд частково задовольнив позов Міністерства соцполітики до управління сім'ї та молоді Тернопільської облдержадміністрації. Суд зобов'язав стягнути з управління сім'ї та молоді на користь позивача 9563 гривні 20 копійок. Таке рішення оголосила сьогодні суддя господарського суду Ірина Гирила. Міністерство соцполітики позивалося через неналежне виконання договорів про організацію оздоровлення та відпочинку дітей у молодіжній гвардії за рахунок бюджету. Коштів. Матеріальну шкоду оцінили у 48 082 гривні. Сьогодні відбулося шосте судове засідання у цій справі. Перше підготовче засідання у господарському суді відбулося 28 листопада 2018 року. Чотири нові пожежні автомобілі на базі вантажівок МАЗ отримали рятувальники Тернопільщини. Їх направлять у Бережани, Теребовлю, Підволочиськ і Гусятин. Також рятувальникам по програмі цивільного захисту закупили техніку на суму 1 мільйон гривень з обласного бюджету. Придбали матеріально-технічні засоби, квадрокоптер, тепловізор, гідрокостюм, 7 бензопил, комплект спеціального спорядження, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Ми за останні 3 роки вже 12 автомобілів передано в Тернопільську область. Крім того, до кінця року очікуємо ще раз таку ж саму кількість. Тобто фактично до кінця року вийдемо в кожному районі по такій одиниці техніки на кожну пожежну команду. Коли підрозділи державної служби отримують нову пожежну техніку для розвитку місцевих пожежних команд, на території об'єднаних територіальних громад області, ми готові будемо передати техніку, яка вивільняється місцевим органам самоврядування для організації і створення місцевих пожежних команд. На цей рік ми завтра вже відкриваємо в Чорткові, на цей рік ще заплановано не менше 4 місцевих пожежних команд, і це хороша традиція передачі сертифікатів. А на відкритті місцевих пожежних команд я передам автомобіль і ключі від нього, а цей сертифікат нехай спонукає керівників об'єднаних територіальних громад до створення місцевих пожежних команд. Третій відкритий турнір НАТО «Свінсери» для школярів на Кубок ректора розпочався на юридичному факультеті Тернопільського економічного університету. Участь у ньому беруть 105 команд з Тернопільської, Львівської, Хмельницької, Вінницької, Чернівецької, Рівненської, Луганської і Запорізької областей. Це школярі 10-11 класів і студенти перших-других курсів юридичних коледжів. Змагання відбуваються у формі дебатів у 4 напрямках – це історія, право, соціологія і міжнародне право. Турнір триватиме 2 дні, розповіла заступник декана юридичного факультету економічного університету Валентина Слома. В цьому турнірі цьогоріч у нас рекордна кількість команд, це більше 100 команд з різних областей України, з різних районів Тернопільської області. Працюють 4 секції – це правова, міжнародне право, історико-філологічна, соціолого-психологічна секція. Відповідно, цей турнір проходить у нас 2 дні, різні етапи. Сьогодні команди будуть змагатися в дебатному турнірі, тобто їм були представлені теми, які вони опрацьовували, і сьогодні вони зможуть представити свої відповіді як доповідач, опонент. Відповідно, вони будуть рецензувати відповіді один одного і визначати, яка команда обґрунтує краще свою позицію. Також буде розминка, це загальний конкурс такий в тестовому режимі, і конкурс капітанів, де ми визначимо найкмітливішого капітана. Репортаж із місця події дивіться у випуску новин о 17 годині, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Посилання ви зараз бачите на своїх екранах. Майже 50 світлин на сьогодні зробили жителі Тернопільщини для фотоакції «Шевченко в об'єктиві». Її до 205-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка організувала обласна бібліотека для молоді разом з управлінням культури облдержадміністрації. За словами працівниці бібліотеки Тетяни Кривокульської, мета заходу – вшанування пам'яті українського поета і популяризація його творчості.
Флешмоб полягає в тому, щоб зробити фото або селфі на фоні пам'ятників, експозицій, музейних виставок та будь-яких інших виставок, які пов'язані з Тарасом Григорьовичем Шевченком. От. І опублікувати їх потрібно на спеціально створеній сторінці у мережі Facebook, яка діє зараз під назвою «Фотофлешмоб Шевченко в об'єктиві». І, відповідно, там зберігаються усі фотографії. Флешмоб закінчиться спільним прочитанням поезії Шевченка у всіх районних центрах Тернополя, які долучилися до цього фотофлешмобу о 12 годині 9 березня. Фотоакцію в обласній бібліотеці для молоді організували вперше. Прийом світлин розпочався 28 лютого і триватиме до завтра, 7 березня. З фотографій, надісланих на сторінку Шевченко в об'єктиві у соцмережі Facebook, працівники обласної бібліотеки для молоді зроблять колаж, каже Тетяна Кривокульська. Минулого року в обласній бібліотеці для молоді до дня народження Тараса Шевченка організували відеоакцію. Учасники зі всієї України надсилали коротке відео з прочитанням поезії Кобзаря. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання в окремих населених пунктах Тернопільщини, зокрема. У Бережанському районі, у селах Жовнівка, Нараїв, Поточани з 10 до 16.30, у Борщівському районі, у селах Сков'ятин та Озеряни з 9 до 17 години, у Бучицькому районі, у селі Соколів з 9 до 16 години, у Гусятинському районі, у Хоросткові, Нижбірку і Раштівцях з 9 до 17 години, у Збаразькому районі, у селах Нижчі, Луб'янки, Вишнівець, Гніздичне з 9 до 17 години і у селі Чумалі з 14 до 16 години, у Зборівському районі, у Данилівцях, Олієві і Кобзарівці з 10 до 17 години, у Ланівцях і селі Татаринці Лановецького району з 9 до 17 години, у Підволочиському районі, у Панасівці, Новосілці, Пальченцях і Супранівці з 9 до 16 години, у Підгаєцькому районі, у селах Завалів, Заставче і Старе місто з 9 до 17 години, у Чортківському районі, у селах Кривеньке і Свидова з 9 до 16.30 і у Шумському районі світла не буде у селах Бірки, Соснівка і Кути з 9 до 17 години. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, з проясненнями, впродовж дня можливі короткочасні опади дощу. Вітер південно-західний 6-9 метрів за секунду, температура повітря в день 5-7 градусів тепла і ближче до вечора. Позначки термометрів дещо знизяться і сягатимуть 2-4 градусів вище нуля, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на UA Тернопіль дивіться о 17 годині. Про події в області вам розповість моя колега Соломія Струс. Я ж бажаю вам вдалого продовження дня і до зустрічі тут завтра.